Уже майже два місяці на тротуарі біля будинку 32, що на проспекті Свободи, стоїть стара черепиця. Зняли її з даху будинку, аби замінити новою. В рамках програми підтримки ОСББ з міського бюджету на роботи було виділено близько 850 тисяч гривень. За ці кошти підрядник повинен повністю замінити дах, якому більше 50 років. В цьому будинку минулому році було створено ОСББ, вони звернулися до міської ради, і міська рада виділила кошти на ремонт даху, капітальний ремонт покрівлі. За умови 95% дає міська рада коштів, 5% – мешканці. Мешканці своє співфінансування зібрали на рахунок міської ради, заплатили вже давно. І, тобто всі необхідні від них дії вони зробили, тобто доступ надають і так далі, і так далі. Після виділення коштів підрядник розпочав знімати старе покриття. Саму ж дерев'яну конструкцію даху, яка вже відслужила своє, практично не замінили. Робітники подекуди підсилили її новими балками та покрили спеціальною плівкою. Також довкола будинку провели кронування аварійно-небезпечних дерев. На цьому роботи з перекриття даху зупинились. Жителі на чолі з головою ОСББ неодноразово звертались до міської ради з проханням дізнатись, у чому справа. Виявляється, з незрозумілих причин до будинку не можуть доставити нову металу. Черепицу. Сейчас вопрос упирается в чем? Непонятно, почему заказали черепицу, почему ее не везут, я не знаю. В основном проектные работы сделаны на крыше, все вот эти вот дымоходы отштукатурены, поменены. Сама бригада, которая делает крышу, это хорошая бригада, это мы этими ребятами очень довольны, никаких претензий нет. Сейчас у нас единственная это задержка, это стройматериал, именно металла, черепица. Я не строитель. Ну, единственный вопрос, который я бы задала всем строителям, я говорю, если вы знали, что будут какие-то нюансы, зачем надо было снимать всю крышу? Мешканці будинку кажуть, останніми днями практично не спали, адже сильні зливи та відсутність даху принесли їм чимало клопоту. Показують мокру стелю та стіни, де вже подекуди з'явились пліснява. Така ситуація як в помешканнях, так і у під'їзді, де нещодавно робили ремонт. Води було настільки багато, що вона доходила до третього поверху чотирьохповерхового будинку. Тут було море в хаті декілька ночей, днів, бо вода замість того, щоб попадати в трубу, вона мимо і прямо під окно. Це і тут навіть був цілий потоп у хаті. Світло у нас дуже погано, тому що протікає, і коли це буря була два дні тому, виходить, і залило у нас дуже сильно капало. Майже 2 літри води назбирала в миску. Це на третьому поверсі, не кажучи, що вже на четвертому, тому що не знаємо, як там. Аби зрушити проблему, мешканці прийшли на останнє засідання сесії міськради з вимогою врешті закінчити роботи. Міський голова запевнив присутніх, що до кінця тижня всі необхідні матеріали привезуть, будинок буде з новим дахом, а підрядників змусять виконати ремонтні роботи власним коштом.